На пожежі загинула 4-річна дівчинка. Здорожчали штрафи для порушників ПДД та боротьба з неякісними рекламними бордами. Як завжди, про головне прямо зараз. Добрий вечір. 4-річна дитина загинула під час пожежі у Кропивницькому. Трагедія сталася близько 11 години. Горів приватний будинок по провулку Аджамський. Там проживала багатодітна родина із 4 дітьми. Вогонь охопив 20 квадратних метрів покрівлі. Горіли й речі домашнього вжитку. На згарищі виявили тіло 4-річної дівчинки. Її 17-річну сестру із травмами госпіталізували в дитячу обласну лікарню. Любиш швидкість – плати. Верховна Рада значно підвищила штрафи для водіїв, які люблять притиснути газу, їздити на підпитку і тікати з місця аварії. А також для пішоходів, які переходять дорогу у невстановленому місці. Нові штрафи набувають чинності вже від сьогодні. До чого варто бути готовим кропивничанам, знає наша Ірина Вернигора. З кожним роком штрафи за порушення правил дорожнього руху зростають. Та чи впливає це на кропивницьких водіїв та пішоходів – перевіримо. За невикористання ременів безпеки раніше українці сплачували 51 гривню, а від сьогодні – у 10 разів більше, а саме 510 гривень. Відтак про нововведення знають не всі. У мене за 3 роки водіння за кермом, у мене не було ні одного штрафу, ну, не піймали, то мені так, можна сказати, повезло. От, я не знаю ціни на штрафи взагалі. За перевищення швидкості водіям доведеться заплатити від 340 до 1700 гривень. За керування автомобілем у нетверезому стані – 17 тисяч. За 2 місяці цього року патрульні поліцейські винесли 652 постанови за перевищення водіями встановлених обмежень швидкості руху транспортних засобів. Це на 440 постанов більше, ніж за аналогічний період минулого року. За керування транспортним засобом у стані сп'яніння або ж відмови від проходження огляду за 2 місяці цього року патрульні поліцейські склали 226 протоколів. Це на 67 протоколів більше, ніж за аналогічний період минулого року. Штрафуватимуть по-новому не лише водіїв, а й пішоходів. Лише з початку цього року за порушення правил пішоходом у невстановленому місці патрульні склали 46 протоколів. Найчастіше порушників ловлять біля ринків, автовокзалів та у центральній частині міста. Що вам сказати? Я перейшла, де мене устраює. Ви готові заплатити 255 гривень? Та немає де ті гроші. Пенсіонери. А чого ж не переходите на пішоход? Ну це ж так, бачите, вони спішили. Часто так робите? Часто так? Ні. Не часто, це перший раз. А ви знаєте, що діють штраф? Знаю. Місці більше такого не буде. А готові ви заплатити 255 гривень? Ні. Я просто спізнювався на маршрутку, я ніколи не перехожу. Тільки не перекрив. Зрозуміли, так? Ніколи. Наразі патрульна поліція вже склала протоколи за новими розмірами штрафів. Утім, скільки їх, поки невідомо. Ірина Вернигора, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Хиткі білборди демонтуватимуть у Кропивницькому, якщо їхні власники впродовж 3 днів після скарги на стан конструкції не приведуть їх до ладу. На демонтаж чекає один з рекламних щитів, що розташований на тротуарі обабіч Полтавського мосту. Він належить столичній рекламній кампанії. Відео, на якому білборд розгойдується від вітру, виклали у телеграм-канал «Кропивничани». Дана конструкція не тільки, що вона там шатається від вітру, там і фундамент провисає, і таке інше. Тому зараз управлінню містобудування та архітектури надане завдання зв'язатися з власником цієї конструкції і, зрозуміло, прийняти всі міри щодо демонтажу. Капітальний ремонт 2 автомобільних мостів і будівництво об'їзної дороги розпочали на Кіровоградщині. Роботи ведуть у селі Куцеволівка на шляху Бориспіль-Дніпро-Запоріжжя-Маріуполь. Проєкт робіт передбачає повний демонтаж опорних конструкцій, перехідних плит і балок. Відтак, рух транспорту пустили в об'їзд поруч із мостами. Завершити реконструкцію планують до кінця 2021 року. Орієнтовна проєктна вартість одного мосту – 30,4 мільйони гривень,
по іншому 37,1. Орієнтовно десь на листопад місяць завершиться роботи, оскільки там передбачається повна розбірка конструкції, заміна несучих конструкцій, заміна балок, влаштування покриття, бар'єрного огородження, тротуару. Всеукраїнську акцію «Читай, досягай» підтримали олександрійці. Ініціатива Українського інституту книги, Мінкультури та інформполітики спрямована заохотити українців більше читати, а також показати, наскільки читання пов'язане із нашими здобутками. В Олександрії її популяризують бібліотекарі, а підтримують активні жителі. Долучилася до акції і наша Євгенія Ніколаєва. Цей час було прочитано багато, я кажу зараз. Директор Палацу культури Світлопільський Дмитро Клюєв позує на камеру. Це не особиста фотосесія, а одна з умов участі в акції «Читай, досягай». Невід'ємні атрибути на фото – 5 книжок чоловіка, які сприяли його особистісному зростанню та досягненням у житті. Я людина, яка досить легка на підйом, і тому завжди відгукуюсь на такі гарні, чудові акції. А якщо говорити про книгу, то я хотів би презентувати одного з моїх улюблених поетів, Бориса Ілліча Олійника, якого я знав особисто. Він навіть залишив мені пам'ятний автограф з написом про сучасність. Сучасний Шевченко. Все сказано, що відбувається в нашому житті, все в цих віршовних рядках. Рекомендую, Борис Ілліч Олійник, «Основи». Підтримати всеукраїнський флешмоб Дмитру запропонували бібліотекарі. І навіть його топ-5 книжок принесли до будинку культури. Відгукнулася на пропозицію і керівниця театру юного глядача Світлана Мозгова. Вона ж – виконавиця ролі Проні Прокопівни у виставі «За двома зайцями» у постановці Олександрійського театру. Тому найвпливовіший автор у її житті – Михайло Старицький. Його всі п'єси, його книга і, ну, «За двома зайцями». Ну, я вам хочу сказати, що от Михайло Старицький, і вже століття пройшло, так, але подивіться, що він писав, тому що він і поезію писав, до речі, це небагато хто знає. «На вас, завзяті юнаки, що возлюбили Україну, кладу найкращі гадки, мов сподіванку єдину». Окрім бібліотекарів та акторів, долучилися до акції і міські посадовці. Перша відгукнулася заступниця міського голови Ірина Чемерис. А зараз це вже близько 20 особистостей. Ми залюбки долучилися до цієї акції, тому що хочемо, щоб олександрійці знайомилися з топ-книгами відомих олександрійців і також досягали вершин у своїй роботі. І тому ця акція націлена на популяризацію книги та читання в нашому місті. Щоб долучитися до акції, достатньо опублікувати у соцмережах своє фото разом з топ-5 книг, які допомогли досягти успіху у житті. Та обов'язково з хештегом «Читай, досягай». Я із задоволенням приєдналася до флешмобу і презентувала свої 5 топ-книг. Зокрема, свою найулюбленішу, яка за роки стала для мене настільною книгою у житті. Це «Майстер і Маргарита» Михайла Булгакова. Євгенія Ніколаєва, Олександр Стрижак, телевізійні новини, CBN. Зупинення корупційних схем, збільшення доходів до бюджету, осучаснення лікарень та шкіл і перший крок до створення пільгових перевезень. Сергій Кузьменко розповів про результати перших 100 днів на посаді Олександрійського міського голови. А також поділився планами щодо розвитку міста. Про досвід і нові проєкти розповів у ексклюзивному інтерв'ю телеканалу «Вітер». Перші кроки зроблено, зазначив Сергій Кузьменко, за 100 днів роботи уже виконав обіцянку перед виборцями про створення комунального транспортного підприємства у місті. Далі у планах придбати 5 сучасних автобусів. Відтак розв'яжуть питання пільгових перевезень. Ще одне досягнення – позитивні зміни у роботі Олександрійського центрального ринку. Вже розкрито безліч корупційних схем, а чесні збори платежів почали приносити прибуток місту 1 мільйон гривень щомісяця. Якщо в минулому році, там, умовно кажучи, за лютий місяць збирали 600 тисяч, то в цьому році за такий самий період зібрали 1 мільйон гривень. Ну, мені здається, 400 тисяч гривень – це не такі вже малі кошти, враховуючи те, що це було під час, умовно, там і карантину, чи переходу від карантину до цих всіх там відкритих позицій. Тому я стою на простій позиції, тому що треба, ну, показати людям, як було і як стало.
У планах, які вже почали реалізовувати, це осучаснення медичних, освітніх та культурних закладів. Окрім цього, серед завдань на цей рік – ремонт дороги, що об'єднує Олександрію з селищем Олександрійське, а ще побудувати у місті сучасну криту мультиспортивну арену. Ми хочемо в нашому місті побудувати мультифункціональну спортивну арену, яка буде розташована там, умовно кажучи, в районі 17-ї і 20-х шкіл. Там дуже багато людей проживає, там дуже багато діток навчається. І буде дуже класно, що вони будуть мати можливість займатися 365 днів на рік, в тому числі і в зимовий період, своїми улюбленими видами спорту, тому що спорт – це також здоров'я. Тому ми думаємо про те, щоб і цей проект реалізувати в нашому місті. Сьогодні трохи задощило чи надовго, розкаже Марія Тарасенко. А у мене на сьогодні все. Затишного вечора і до зустрічі. Холодним та вологим, за прогнозами, видасться четвер, власне, як і п'ятниця, субота та неділя. Такий собі синоптичний спойлер. 18 березня буде хмарно, вночі трохи дощитиме, вдень сухо. У темну пору доби – туман. Вітер північний – 5-10 метрів на секунду. По області температура повітря вдень становитиме 2-7 градусів тепла, вночі від 0 до плюс 5 градусів. У Кропивницькому вдень повітря прогріється до 4 градусів вище 0, вночі коливатиметься близько 0. Налаштуйтеся мужньо пережити цей похмурий період. Крім цього, днями прогнозуються невеликі магнітні бурі. Надихайтеся, мрійте про майбутні подорожі, не увесь час буде холодно та ковідно. Бережіть себе і залишайтесь на телеканалі «Вітер».